Мерія витратить 1 мільярд 200 мільйонів гривень на ремонт 200 фасадів в історичному центрі міста. Депутати міської ради підтримали програму збереження та розвитку історичного центру на 2019-2021 роки. Крім 200 фасадів, планується відреставрувати будівлю Одеської мерії на Думській площі та зробити благоустрій на бульварі Жванецького. Водночас під час сесії стало відомо, що з 421 мільйона, запланованого на нинішній рік, у межах цієї програми в бюджеті є тільки 123. Решту коштів доведеться знову позичати. Директор департаменту фінансів Світлана Бедрега зазначає, що у них є обмеження на борги. З оформленого минулорічного мільярдного кредиту в Укргазбанку місто отримає лише 322 мільйони гривень. Кредит в тому числі брали для реалізації фасадної програми.